14-річна Дар'я Гринько відвідує танцювальний гурток. Заняття закінчується о 17:00. Коли дівчинка повертається додому, на вулиці темно. На моїх вулицях та біля школи немає освітлення, і тому мені потрібно, щоб мені було зручніше повертатися додому і було видно дороги, і також для безпеки, щоб переходити дорогу, тому що багато живуть у місті, і їм потрібно повертатися, переходити дорогу, і тому це також для безпеки учнів. Керівництво школи написало два листа-звернення – до патрульної поліції та департаменту житлово-комунального господарства з проханням встановити на пішохідних переходах LED-освітлення. Для того, щоб на нас звернули увагу, ми повинні довести, що це дійсно є проблема. Тому сьогодні у нас зібрання учнів 5-11 класів, які постійно, мінімум 2-3 рази на день, пересуваються з одної сторони Варварівки в інші – в школу, як в ранній час, так і на гурткову роботу. І ці місця, які є темними, вони є небезпечними для дітей і для їх батьків, для різної вікової категорії. Ми сьогодні зібралися, створили такий флешмоб, хочемо його презентувати. Думаємо, що він буде актуальним не тільки для Варварівки і Миколаєва, а для нашої України. Близько сотні школярів організували театралізоване дійство на пішохідному переході. Головні герої – маленький хлопчик, який намагається перейти дорогу, та зебра, яка допомагає йому. Я не знаю, дім в якій стороні, я не знаю, чи повернусь я туди ще. Був хлопчиком, котрий повертається пізно додому і не може перейти нормальну дорогу, тому що темно, немає освітлення і мене можуть не побачити машини. Це актуальна проблема у нашому мікрорайоні. Нема нігде, ніде освітлення над пішохідними переходами. Ну, це дуже погано. Рух транспорту під час акції контролювали представники патрульної поліції. Юлія Волгіна, старша інспекторка відділу безпеки дорожнього руху, говорить, це перехрестя є небезпечним і має бути освітленим. Саме на цьому перехресті досить часто, по-перше, дуже великий потік пішоходів. Саме на цьому перехресті. Крім того, дуже багато, дуже часто дітлахи переходять дорогу на перехресті вулиць Одеське шосе та вулиця Ламбертівська, яка саме була вказана у записі школи номер 60. Тож сподіваємось, що дійсно таке питання буде вирішено щодо встановлення LED-освітлення, принаймні на цих двох перехрестях, які дійсно є небезпечними. Лист до департаменту житлово-комунального господарства школярі надіслали в понеділок. Протягом 5 робочих днів мають отримати відповідь. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.